Ми продовжуємо ток-шоу «Код інформації». Разом з нами в цій годині Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати України. Вітаємо вас, пане Михайло. Вітаю, колеги, вітаю, шановні глядачі. І одразу до важливих і актуальних тем. Заклики не ескалувати ситуацію коштували багатьох життів українських захисників, заявив президент України у виступі на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Володимир Зеленський зазначив, Київ роками закликав до більш активних дій і санкцій проти країни-агресорки, щоб запобігти розширенню війни. Утім, у відповідь чув лише одне – не загострюйте ситуацію. Якщо хто-небудь думає, що це лише про нас, лише про Україну, вони фундаментально помиляються. Можливі напрямки та навіть часові рамки нової російської агресії поза Україною стають все більше і більше очевидними. Дозвольте мені запитати, дуже чесно, яка європейська нація сьогодні може надати армію у боєготовності, подібної до української, яка стримає Росію, і скільки чоловіків та жінок ваші держави готові відправити на захист іншої держави. І якщо потрібно боротися з Путіним разом на роки наперед, хіба не краще покінчити з ним та його військовою стратегією зараз, в той час як наші хоробрі чоловіки та жінки вже це роблять? На банері за президентом Зеленським написано «Світовий економічний форум». Якщо я правильно розумію, там збираються не лише представники влади, а переважно приватні бізнеси, великі корпорації, великі бізнесмени, люди, які вміють заробляти великі гроші. Якщо врахувати цей факт і промову президента Зеленського, яка мало стосується економічної складової, то з яким закликом або якого відгуку планує або хоче отримати президент Зеленський від великого бізнесу світу? Давайте почнемо взагалі, що таке Давос? Всі кажуть Давос, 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 Давос. Так? Власне, Давос – це невеликий горнолижний, ну як невеликий, по нашим міркам невелике містечко, але це популярний, дорогий горнолижний курорт Швейцарії. І 54-й раз, 54-й рік. 54-й рік проводиться Всесвітній економічний форум, він так називається. Чому називається Всесвітній економічний? В числі, до речі, засновників швейцарець українського походження Богдан Гаврилишин. Може, ви чули таке прізвище? Звісно. Його, він свого часу після Другої світової війни емігрував разом з батьками. Це була така так звана третя хвиля еміграції українців після Другої світової війни. Закінчив і був викладачем у Женеві школи економіки. І от випускників школи економіки після випуску, які себе реалізували в різних сферах. Хтось в бізнесі, хтось на державній службі. Почали проводити такі зустрічі випускників. І оці зустрічі випускників, я так перескакую, так? Угу. Перетворилися в те, що люди з одної сторони бізнесу, з другої сторони влади, хто були серед випускників, зробились популярним ширше, ширше, ширше. Я був на Давосі, це було в 90-х роках, коли тільки Україна для себе відкривала світ. Угу. Взагалі це вражаюче видовище, те, що там проходить. Тому що це, треба розуміти, що це таке місце, де одне з небагатьох земної кулі, де збирається, з одної сторони, весь найкрутіший бізнес, з другої сторони, представники влади, де є неформальне спілкування, де, наприклад, міг прем'єр-міністр Ізраїлю і Ясер Арафат зустрітися, поговорити, де є непротокольні зустрічі, де можна, йдучи по коридору, зустріти любого політика або великого підприємця, в якому ти в звичайному житті не матимеш змоги не то, що зустрітися, а побачити. Тобто це отака концентрація, там надзвичайні заходи безпеки, тому що це концентрація в одному місці. Знаєте, як ми тоді були на відкритті, і був зі мною міністр тодішньої економіки Шпек Роман Васильович, мені так сказав. Каже, от Міша, подивись на цих людей. У них скільки грошей, що хватить купити цей світ і наступний. Тобто це отака от зібрання, де з одної сторони владні структури зустрічаються з бізнесом, і де обговорюються стратегічні питання –
Як буде розвиватися економіка, як на неї реагувати, до чого готуватися. Так було, наприклад, із викликами, пов'язаними із ковідом, зараз штучний інтелект, окрім українсько-російської війни. Кожна країна там намагається в порядок денний себе якось, грубо кажучи, продати. Так? Проводяться презентації, проводяться дні, от проводить Пінчук традиційно українські там обіди, коли запрошують людей і агітують, є можливість достукатися і знайти контакт з тими, з ким не просто знайти в звичайному житті. Тому те, чого він називається економічним, він давно вже не тільки економічний, так. Він, скажімо так, більш стратегічного значення форум, де виробляються те такі зустрічі, де йде обговорення. І там є, звичайно, можливість і поспілкуватися, скажімо, ми знаємо, будемо знати це 100 тих зустрічей, які будуть у Зеленського і в нашої делегації під час форуму. Тому що для цього там є таке невелике зало, куди вдвох зайшли, сіли, переговорили, і неформально можна домовитись те, що на офіційному рівні домовитись дуже важко, бо це є неофіційно, ніхто не веде протоколу, і є можливість вільніше спілкуватися. І, звичайно, що люба делегація, це люба країна, яка туди приїжджає, вона намагається використати в першу чергу своїх інтересах. В тому числі і Зеленський там мав зустрічі із генеральним секретарем НАТО, і там із іншими президентами, з іншими прем'єрами, з держсекретарем Сполучених Штатів. Тобто це така інтенсивна робота в полях, яка потім вже буде оформлятися якось, ну, в залежності від того, до чого домовилися, буде тоді вже оформлятися офіційно. Так що те, що він зустрівся, те, що він виступав, це якраз можливість донести до тих людей, донести наживо, неформально. Це ті люди, які зібрані в одному місці, тому що їхати, стукати до одного набагато важче, ніж це зібрати там, і як це, до речі, і робили на тих самих українських обідах чи українських днях. І от те, що там Зеленський зустрівся, мав можливість донести, переговорити, розказати своє бачення. І, скажімо, це можливість більш неформально достукатися до людей. Але якщо ми говоримо про неформальні зустрічі, тет-а-тет з людьми, з якими важко зустрітися, або важко домовитися про щось публічно і офіційно, то такі ж неформальні домовленості, вони ж і не несуть обов'язкового характеру. Але інколи вони можуть стати навіть більш вагомими, так, пане Михайле, Дмитро, ніж формальні якісь домовленості? Скажімо так, обмануть можна один раз. На другий раз з тобою ніхто не буде мати справу. У чому проблема Путіна в міжнародній політиці? Він робив так, як ви кажете. Обіцяв західним лідерам, казав, я Ходорковського не посажу. Да? Коли вони прилетіли до нього на Петербург на зустрічі G7 чи G8 тоді була, одна з умов, яку вони йому висунули, про те, що суд, ви вважаєте, що він порушив закон, будь ласка, але це повинно бути справедливо і не повинно бути репресивно. Раді того, що вони туди приїхали, він пообіцяв, і обманув. Так? В результаті на сьогоднішній день, звичайно, українсько-російська війна, в тому числі причина, і санкції, які пішли після 2014 року, але свій авторитет він починав втрачати тим, що він рахував, що це лохи, яким можна пообіщати і не зробити. Да? І обмануть. Раз обманув, другий раз обманув, третій, на четвертий з тобою ніхто не буде мати справу. Точно так, як і в бізнесі. Кинути можна один раз. Другий раз ніхто з серйозних партнерів мати не буде. Тому от на таких зустрічах, як правило, і проходять домовленості неофіційні, попередні, які потім вже можуть оформлятися. Добре, справедливо, цікаво. Ось про що далі говоримо. Чи відмовляються українці від товарів компаній-спонсорів тероризму? Про це ми поцікавилися в українців на вулицях столиці. Давайте почуємо, що відповіли. Скажімо так, стараюсь не купляти, але ну, що конкретно ви маєте на увазі? Якщо там, наприклад, якісь бренди, які ще залишились у Росії, ну, мабуть, стається, що купляю, да, тому що ну, дуже важко постійно ще й про це думати, контролювати. Я, наприклад, вже заплуталася там Nestlé, вони залишились чи не залишились. Ну, в такому плані, якщо таке, да, якісь продукти, можливо. Я намагаюся відмовитися. Я не скажу, що я повністю відмовилася. Ось, але я в процесі. А які купуєте? Я купую продукцію ще Nestlé, якщо не помиляюсь, вони до сих пір є спонсором. Я поки що не змогла знайти альтернативу. Ось. Але в пошуку. Але в пошуку, так. Намагаюсь, ні. У мене донька молодша, старша проти. Вона слідкує за тим, що таких продуктів не було у нас вдома взагалі.
намагаються слідкувати за цим, тому не купуємо. Та ні, мабуть, вже відмовилась. Ну, по крайній мірі, відслідковую, щоб не купувати. А які раніше купували? Ну, пасту купувала зубну, сплат, по-моєму, вона називалася. Ну, з таких багато не купувала, чесно говоря. А зараз потихеньку відмовилася? Ну, так, дивлюся, щоб, по крайній мірі, не було написано, щоб не вироблялися. Ні, я навіть моніторю. Ну, тобто там є перелік, можна в інтернеті подивитись. Ні. Навіть той бандюрель, що зараз виставили, я його не купую. От ми тут говорили про зустрічі в Давосі, про те, як уряди можуть поговорити з приватним бізнесом. І от в цьому контексті це дуже цікаво, як приватні компанії, чи можна до них якось достукатись чи ні, не згадувати про війну в Україні та ЗСУ, не підтримувати Україну чи українську армію. Такі вимоги висунула компанія PepsiCo минулої осені, коли шукала нове піар-агентство в Україні. У своїй рекламній стратегії компанія не хоче жодних згадок про російську агресію чи будь-які негативні конотації, що створюють відчуття небезпеки. А все тому, що світовий гігант і далі працює в Росії. На тепер PepsiCo має в країні-агресорці 19 заводів та майже 60 тисяч працівників. Хоча після початку повномасштабного вторгнення в березні 22-го компанія заявляла, що припиняє рекламну діяльність і виробництво напоїв в Російській Федерації. Та вже в серпні того ж року її напої 7-Up та Мірінда стали випускати в РФ під брендами Evervest та Фрустайл. Крім того, за даними вітчизняного нацагентства з питань запобігання корупції, PepsiCo запустила у Росії новий бренд – російський подарунок замість зниклих з країни продуктів під уже відомими марками. Окрім напоїв, компанія і далі випускає в РФ чіпси, снеки та молочні продукти. Її чіпси «Лейс» є у харчових пайках російських солдатів. А отже, кажуть у НАЗК, PepsiCo активно підтримує економіку Росії і, відповідно, спонсорує агресію проти України. Керівництво компанії не робило жодних спроб засудити наступ Росії на нашу державу. У 2022-му прибутки PepsiCo в Росії порівняно з 2021-м зросли на понад 2,5 мільярди доларів. Чистий прибуток виріс на 333%. До бюджету країни-агресорки компанія сплатила понад 115 мільйонів доларів. Здається, суперечка про те, що ж краще, PepsiCo чи Coca-Cola, вже вирішена. До переліку міжнародних спонсорів війни на тепер НАЗК внесло майже півсотні компаній. І найбільше – 14 з Китаю. На другому місці – Сполучені Штати, ну, компанії з цієї країни – 7 таких. Решта тих, хто фінансує агресорку, переважно з країн Європейського Союзу. Здебільшого, це компанії-гіганти, світові лідери на ринку продуктів харчування у технологічній та промисловій галузях. Зазначу, що реєстр міжнародних спонсорів війни – це спільний проєкт НАЗК і компанії Refinitiv. Вона є партнеркою WorldCheck, бази даних політично відомих осіб та осіб і організацій підвищеного ризику. Попри те, що статус міжнародний спонсор війни є лише репутаційним і нібито не тягне за собою юридичних наслідків, компанії поступово залишають російський ринок. Голова НАЗК Олександр Новіков в інтерв'ю «Укрінформу» розповів, що міжнародний бізнес, який поки що продовжує працювати в Росії, активно звертається в агентство, надає плани виходу з країни-агресорки і просить не вносити до реєстру. Зокрема, з переліку спонсорів війни вже вилучили трьох грецьких нафтових перевізників – британського виробника паперу, ірландську компанію-постачальницю палива для суден, найбільшу у світі індійську діамантову компанію та інші. Був, здається, ще кейс із банком, міжнародним банком. OTP. Так, який от, ну, нібито... Райфайзен. Але його звідти забрали не тому, що він надав план виходу з російського ринку, а за зовсім інші умови. Поторгувалися з Угорщиною. Так, поторгувалися з Угорщиною. Ні, ну це добре, знаєте, коли от, при міжнародних переговорах є такий вагомий аргумент, чому би ні?
Завжди погано, коли у тебе у резерві, в запасі немає нічого, а коли є можливість чимось теж говорити, от ви отак, а ми отут так. Знаєте, з Пепсіко тут трошки складніша історія, ніж здавалося б, що вони не люблять Україну. В дійсності... Люблять гроші просто. О, Саша, ви правильно сказали. Вони люблять, перш за все, гроші, гроші і ще раз гроші, тому що сказати, що вони переживають за російську агресію чи за російські солдатів, чи, скажімо, не люблять, люблять Україну, ну це було б наївно. Це міжнародна корпорація, яка живе зовсім іншими причинами, зовсім іншими правилами. Для неї є фінансові результати в першу чергу. І то, що ви назвали, що на 300% виросло доходи у Росії, то я зразу згадую безсмертну фразу Карла Маркса, як він писав про капіталіста. Так? Що при можливості заробити прибуток у 300% немає такого злочину навіть під страхом шибениці, на який не піде капіталіст. У нього є там цікаво розписано 10%, 50%, 100% і 300%. Так от, з одної сторони, гроші, гроші, нічого крім грошей. Той самий Райфайзен не йде із Росії, бо із економічної точки зору це його може похитнути фінансові позиції як банку. Точно так Бунюель не йде із російського ринку, бо має великі проблеми в Європі, і це його основний ринок. Як він звідти піде, то в нього цілком є реальною загроза банкрутства. А крім того, Пепсіко і інші отакі, чого, власне кажучи, була вимога до українського, я не думаю, не від того, що ще раз підкреслю, не то, що вони не люблять ЗСУ, вони скоріше готові, і в них в бюджеті може бути передбачені гроші і кошти на благодійні. Такі корпорації великі, як правило, великі бюджети роблять на різне благодійне, на підтримку і на ЗСУ, тільки без публічного. Це все робиться не публічно. Але, скоріше, інше. Є таке розуміння, як маркетинг або впровадження продукту, який продається. Да? Тобто, на підсвідомому рівні нам закладається асоціація з якимось продуктом. От, пам'ятаєте, була така реклама цукерок досить середньої якості, які рекламі там напівоголені спортивні хлопці робили ці цукерки. Да? Про той жокей, чи як, я не пам'ятаю, як вони там називалися. Не суттєво, вже так. Не суттєво. Їх навряд чи хто купував, хто їв, але рекламу запам'ятали. Або як була, як заходили ринок український Тампакс. Я пізнала Тампакс, і я щаслива. Да? Так була. Або, скажімо, як була реклама Мартіні. Немає Мартіні, немає вечірки. Коли Бандерас приходить до дівчата, дівчата не пускають Бандераса, бо він прийшов без Мартіні. Тобто на підсвідомому рівні укладається асоціація із тим продуктом, який ви бачите, і купуючи цей продукт, ви підсвідомо хочете купити. А що Пепсіко йде? Це, пам'ятаєте, була реклама, вони ж, до речі, у них був екранний контакт з Майклом Джексоном. І тоді такий красивий був, летів там, по-моєму, щось там, паровоз летів, чи щось таке, локомотив, музика, свято. Тобто і Кока-Кола, і Пепсі-Кола, коли робить рекламу, то це, як правило, вечірка, розваги, весело, невимушено. Да? Тобто вони, їх суть продукта в тому, що вони не хочуть, щоб він асоціювався з якимось трагічними, неприємними моментами. Тому, з другої сторони, з точки зору маркетинга, вони вимагали це від рекламної кампанії. Але це їх не виправдовує. І знову повертаючись до Карла Маркса, на превеликий жаль, їхній приклад можна показувати, як яскраве ілюстрація тези про те, що при можливості заробити 300% готовий ти на любі злочини. От Пепсіко це і підтвердило. Ну окей, якщо вони не хочуть виходити з російського ринку, то можливо їх треба вигнати з українського ринку? Змушені розчарувати, Дмитро, у нас набагато менший ринок, і навіть якщо вони підуть з українського ринку, в міжнародних масштабах вони не втратять. Так не тому, що вони щось втратять, а тому, що це, ми не хочемо скоріше, споживати. Це, правильно ринку. Робить агентство, коли говорить за репутаційні втрати не в Україні, а коли через підтримку різних організацій іде компанія у Європі і в Штатах, там більш покупцево-ємні ринки, там більше купують, і там це більш популярно. А крім того, коли починають їх відмовлятися, от як була історія із цукерками, які одного з гігантів кондитерських, який не закрив бізнес в Україні, і авіакомпанії почали відмовлятися, знаєте, ти сідаєш літачок і тобі несуть цукерочку, да? Почали відмовлятися. Там декілька магістратів в Західній Європі відмовилися брати спонсором дитячих свят, да?
да? Тобто вони вже починають прораховувати. З однієї сторони, жалко гроші втрачати в Росії. З іншої сторони, тут втрачається репутація. За цією репутацією можуть більш довші і більш серйозніші наслідки. Тому тут просто сказати, викинути з ринку, ну можна викинути. Сказати, що для них це буде втрата, ну буде втрата. Буде втрата критично? Ні, не буде втрата критично, теж будемо реалістами. А от через міжнародних партнерів створювати отакий негативний імідж, тому що між Кока-Колою і Пепсіко, як була, так лишається жорстка конкурентна боротьба. Розумієте? От тут грати на цьому, тут уже треба більш тоньше працювати. Ну, можливо, саме тому, що не хочуть руйнувати свою репутацію і звертаються ці компанії в наше Національне агентство запобігання корупції, що, будь ласка, виключіть нас із вашого реєстру. Тобто, все ж таки, значить, Україна... Спрацьовує, тому що, ще раз кажу, у кожної з цих компаній є конкуренти. І, звичайно, конкуренти завжди використовують. Зіпсувати репутацію – це перше, про що мріє кожний конкурент. Як ви можете купувати? Це ж напій на крові. Так. Купуючи його, ви купуєте кулю, якою вбивають невинну людину чи дитину. Розумієте? Це потім уже починається, це більш гра вдовгу. Ну, от я собі думаю, ну нехай вони отримують надприбутки, в 300% зріс прибуток, але ж вони і заробітні плати виплачують, це 60 тисяч працівників, їм всім треба заплатити, лікарняне, там же соцпакет, це ж все офіційно, тому що це міжнародна компанія. А якщо вони позбавляться цього баласту у вигляді 60 тисяч працівників, то й не треба буде витрачати гроші на їхні зарплати. Ви ж не забувайте, що то ж не доход, а прибуток. Тобто це вже те, що вони заробили після того, як все заплатили. Гроші, гроші і ще раз гроші. Точно так і з санкціями, так? З одної сторони, європейці кажуть, от ми недавно розглядали таку ситуацію, та ж сама Фінляндія, яка не кричить про те, що вона ненавидить Росію всіми фібрами своєї душі, але звела своє економічне співробітництво до мінімуму, да? А наші прибалтійські колеги, які регулярно проклинають Росію, ну, є основними постачальниками, в тому числі радіотехнічної продукції, які йде з Прибалтики, потім Казахстан, Узбекистан і далі в Росію. Тобто, да, ми розуміємо, що не так все просто, що це там багато вихідців з Росії, там досить велика і впливова російська діаспора, і бізнес, який там є. І те ж саме прибалтійські банки, прибалтійські країни до початку 2000-х, поки вони вступили в ЄС, це були такий рай для банків, для офшорів, тому що були всі йшли операції в країнах СНД через прибалтійські банки. Да? Потім, коли вже їх змусили працювати по-білому, вони відмовилися. Але тут роботи не почати краще. Ну що ж, чим далі ми спостерігаємо за цією санкційною ситуацією і невиходом великих міжнародних компаній з ринку Росії, напрошується лише один єдиний висновок. Ми ж можемо змусити світ працювати, не працювати з Росією і не торгувати з нею. Ми лише можемо намагатися зібрати весь світ докупи і змінити Росію. Ні. Змінити Росію – це як загнати людей у щасливе майбутнє. У нас вже був 70-річний експеримент побудови соціалізму і комунізму. Да? От, загоним всіх в соціалізм, або в світле комуністичне будущее. Питання інше. Бачите, скажімо, пройшли оці ілюзії, що санкції – це швидко, просто і ефективно. Дуже складний механізм – світова економіка. А от зараз проблеми в Німеччині, які переживають, я думаю, вони всі згадують незлим тихим словом Меркель, яка казала, що от дешевий російський газ, от наші технології, і не тільки газ, а й інші російські ресурси, от дешева китайська робоча сила, і от ми попереду планети. Да? Тобто, оте економічне благополуччя Німеччини, яке було, воно було побудовано на дешевих російських енергоресурсах. Але ціна її виявилася зараз за великою.
І зараз вони ж відмовились від цього. Вони відмовились, треба віддати належне. І швидко. Ми критикуємо Німеччину, що вона не така активна, що вона, ми б хотіли, щоб вона більше зброї давала, щоб вона вела себе, ну, скажімо, по відношенню до нас більш наполегливіше. Але треба віддати належне, при всій обережності Шольца, вони, по суті, відмовилися від російського газу. І німецький ринок, це був преміальний ринок «Газпром». «Газпром» зараз несе колосальні збитки, бо газ – це не нафта, його не зальє в танкер, не повезеш. Нема потрібна газопроводу. Труба. І у відро не набереш, грубо кажучи, як бензин або нафту, через кордон не перенесеш. І не так просто зупинити. І не так просто зробити. Да. Тобто, по суті, німці підірвали основу фінансового благополуччя Росії, «Газпром». І це вони зробили. І зараз пожинають економічні проблеми. Бо це було пов'язано технологічний процес. Дешева сировина, німецькі технології і далі пішли. Тому ми б дуже хотіли, щоб всі все відмовилися, але, знаєте, кожний із них, з цих політиків, підтримуючи нас, безумовно відповідальний перед своїми виборцями, перед своїми громадянами. Це, як, знаєте, весь час до війни, навіть десь в кінці 90-х, початок 2000-х, у нас були такі ілюзії, і був український Ан, найкращий літак у світі, і всі визнавали, що він найкращий літак у світі, але продати ми його нікому не могли. І я пам'ятаю, теж я згадував міністра економіки Шпекера Манасійовича, коли він зустрічався із якраз виробниками Антонова, він казав: «Хлопці, у вас класний літак, але ви ніколи його нікому не продасте». Чому, вони казали? Ми ж наше все добре. Тому що у Європі є Airbus, а в Сполучених Штатах є Боїнг. І європейські політики будуть купувати, лобіювати Airbus, бо там працюють їх виборці. Так? Вони отримують зарплату. Точно так, президент Сполучених Штатів ніколи не купить кращий у світі літак, бо є Боїнг. Бо там працюють мільйони американських громадян, які отримують зарплату. Для того, щоб продавати, треба бути кооперація і цей літак робити не тільки виключно український, а ще з іншими країнами. Тоді можна щось продати. Отак і світова економіка. Це все пов'язане одне з одним. І одним махом розірвати можна. Але наслідки можуть бути критичні. Можливо, на це потрібен час. Давайте ще про внутрішню українську економічну ситуацію поговоримо. Антирекорд за останні 5 років. У 2023-му український експорт скоротився до 36 мільярдів доларів. Про це свідчать дані Державної митної служби. Інакша ситуація з імпортом. Цей показник наблизився до рівня як до Великої війни. Минулого року в Україну було ввезено товарів на 63,5 мільярди доларів. А тим часом 5 східноєвропейських країн зажадали, щоб на українське зерно повернули мито, буцімто через недобросовісну конкуренцію. Таку пропозицію агроміністри Болгарії, Польщі, Румунії, Словаччини та Угорщини виклали у спільному листі до Єврокомісії. Підписанти нарікають, збіжжя з України поглинає їхні експортні ринки і закликають Брюссель вжити заходів, щоб врятувати європейських фермерів від збитків, а ще перевірити, чи відповідають українські правила виробництва стандартам Євросоюзу. Отак, бачите, знову перевірки, правила, стандарти Євросоюзу, відбираємо ринки. Ми от нещодавно тільки хвалили Румунію, казали, боже, які хороші люди, відкривають свої кордони. Польща закрила, Румунія відкрила, а тут отака історія. Зараз так, трошки не закрили. Це поляки створили прецедент, польська влада. Коли почали робити, пікетувати і блокувати кордон для вирішення не міждержавних, як перше блокування було, це було міждержавне, проблеми українсько-польські, то влада, є завжди два варіанти. Перше – піти домовлятися на шлях компромісів. І друге – це юридично, адміністративно, кримінально цю ситуацію вирішити. От польська влада пішла начебто цивілізованим шляхом, давайте домовлятися. Вона створила прецедент, а побачили, що можна тиснути, і тиснучи через блокування кордону. І, по суті, українсько-польський кордон почали використовувати для вирішення внутрішніх, підкреслюю, чисто внутрішніх питань. Чому? Тому що у Німеччині там теж фермери бастують і вийшли у Берліні. І те, що в Румунії теж це вирішення, це не якісь питання до України. Це вирішення чисто внутрі румунських питань. А чого? А створили? Оце вам називається сила прецеденту. Один раз дали слабинку і тепер це використовують. Питання з цієї точки зору, знаєте,
Колись ми з вами на цю тему говорили, колеги, що таке європейська спільнота? Це, якщо говорити з економічної точки зору, три позиції. Це вільний рух товарів, людей і капіталів. Так от, якщо ми говоримо з політичної точки зору, то президент Зеленський і керівниця Єврокомісії Урсула фон Ляєн можуть підписати угоду хоч сьогодні. Бо на політичному рівні у нас десь якихось питань нема, мається в виду. З точки зору облаштування нас як демократичної держави. Є там питання корупції, але воно є кругом. Не будемо зараз за це чіплятися. А коли говорити з економічної точки зору, отут нас чекає дуже непрості, навіть не роки, а може й десятиліття. Що показала історія із сільськогосподарським збіжжям? Польські і інші європейські не витримують конкуренції з українськими виробниками зерна. Ціна дешева, а якість гарна. Не тільки це. Якість я б на це не акцентував увагу, тому що у нас все-таки, якщо ми говоримо у Європі, основні виробники зерна, скажімо, Франція, Італія, вони виробляють кращої якості зерна, першого-другого класу, там, де більше якраз білків. Так? Чому, кажуть, італійці їдять багато спагеті і не поправляються? Бо там більше білків. А в Україні, в Радянському Союзі, з гіршого зерна, ну, 5-4 клас – це комбікорм, худобі, так? А вже там трошки вище, вже робили макарони. І там менше білка, більше вуглеводів. Від вуглеводів якраз і поправляється. Так? Тому не їжте макарони, поправитись. Ну, це залежить від того, чи їх макарони, скільки там білка. Тому, якщо порівняти, ми, український агробізнес, він індустріально-аграрний. У нас все-таки більше виробники, починаючи від там, 500 тисяч гектар. У Польщі фермер це сімейний бізнес. Це 100, максимум 200 гектар. 300 гектар – це вже рахується великий. Тому це невеликий сімейний бізнес, де в основному родина працює. І на сезон можуть наняти одного, двох, трьох. Так, як раніше до війни українці їздили полуниці збирати або яблука. Але це був сезонно. Тримати постійно такої можливості нема. Тому з точки зору конкуренції ми виграємо. Виграємо ще за рахунок того, що у нас більш жорсткі умови конкуренції. Що ви розуміли, у Європі, чого протестують румуни, поляки, німці вийшли. Бо в урядах є розуміння субсидії. А що таке субсидії? 250 євро на гектар сільськогосподарської продукції Єврокомісія платить підтримку. У нас ніхто нікому нічого не платить. Тому у нас більш жорстких конкурентних умовах. І виходить так, що вони із цієї системи підтримки не конкурентні нам. Якщо завтра знімуть 250 євро на гектар, які або зменшать, вони розоряться, вони збанкрутіють. Ну, але ж поки що про це не йдеться, щоб зняти їм цю підтримку. Ну, чого не йдеться? Уряд Німеччини планує, Олаф Шольц хоче зменшити. Це ж все на бюджет лягає. Якщо вам дають, то когось забирають. Ну, будуть займатися чимось іншим. А чим це селі... Дмитро, а чим в селі можна займатися? Ну, слухайте, ну, хіба лише вирощуванням зернових, хай займається полуницею, хай займається персиками, хай займається тим, що не росте в Україні, зрештою. У нас же не все росте. На превеликий жаль, всі навколишні країни однакових з нами кліматичних, географічних умов. Тому ми випускаємо одну продукцію. Тому, повертаючись до вступу нашого ЄС, звичайно, європейський ринок, дуже цікавий ринок, дуже грошовитий ринок. Колись ми робили таке порівняння, пам'ятаєте, була така дискусія, куди йти, в Європу чи в Таєжний Союз, да? В Митний Союз його називали, Таєжний Союз. І порівнювали можливості населення, купівельну спроможність, вимоги країн Митного Союзу і країн Європейської спільноти. Звичайно, що Європейська спільнота з точки зору можливості поглинути продукцію набагато цікавіше. Да, там жорсткіші умови, вони правильно ставлять, жорсткіші умови. Тому що попробували наші продати з халтури, набодяжить олію, було таке в кінці 90-х, був скандал, тому що там знайшли канцерогенні, коли знайшли технології, прийшлося купувати технології, прийшлося їх міняти, для того, щоб якість була безпечна. Але це ж в наших з вами інтересах споживачів. Ми ж хочемо споживати якісний, хороший товар. Так що це така цікава історія. Тому те, що вони пробують, це захист внутрішнього виробника в умовах жорсткої конкуренції. Але з іншої сторони, нам кажуть, що європейські цінності – це вільна і відкрита конкуренція. Так. Так, давайте тоді розбиратися. Да?
І коли Україна зупинила експорт лісу-кругляка, скільки було скандалів і тиску, що ми обмежуємо конкуренцію. Але завдяки цьому у нас розвинулася лісопереробна промисловість. Виникло порядка 300 нових підприємств. Так? Хоча тиск був колосальний. Тому це довга історія. Я хотів би сказати нашим шановним глядачам, що це ще буде не один раз. І нас будуть чекати кожна наша спроба зайти в нові ринки. Звичайно, будуть викликати скандали, супротив. А з іншої сторони, знаєте, попередній президент Польщі якось сказав, що коли польські фермери з'явилися в Європі, то французькі і німецькі фермери від цього були не в захваті. Тобто історія повторюється. Кожний новий член, а ми, як виявляється, для Європи дуже велика, дуже потужна і конкурентна бізнес-економіка. Ну, я думаю, після України вже історія повторюватися не буде, тому що це найбільше... Вступати нікому. Ну, може, хтось і вступить, але ми найбільша країна із тих, що ще не вступили. Ну, я сподіваюся, там... Росії ніколи не буде. Того, до речі, і таке застереження, тому що порівняти, скажімо, Албанію, Грузію, Молдову із точки зору економіки, звичайно, що їх Євросоюз, ну, як умовно кажучи, переробить. Да? Поглине і переробить. Чи дотації, да? А отаку велику, виявляється, конкурентну країну, як ми, звичайно, що їм буде складно. І це тільки сільськогосподарська продукція перша, будуть і по іншим. Що ж, є ще теми, які маємо встигнути обговорити протягом цієї години. 3 місяці тому Нацбанк України скасував фіксований курс долара. Понад рік, попри війну, цифри в обмінниках були незмінними – 36,6. Самі банкіри жартували, мовляв, курс долара до гривні, як температура тіла у здорової людини. Однак нещодавно валюту почало лихоманити після того, як Нацбанк перейшов на режим керованої курсової гнучки. Це означає, що регулятор підтримує гривню, але дозволяє курсу реагувати на певні тенденції. Тож, на тепер офіційний долар подорожчав майже на 2 гривні, і в обмінниках він перевалив за позначку 38, офіційний же курс 37,8. У Нацбанку минулого місяця послаблення гривні пояснювали сезонними чинниками, мовляв, наприкінці року потреба у валюті зростає. Також масово освоюють видатки, накопичені протягом року. Нагадаю, в бюджеті на цей рік чиновники заклали прогнозний курс 47 за долар. Однак, чи вдасться його утримати, адже у 2024-му навряд чи буде легше, ніж у 2023-му. Зокрема, найбільшою загрозою нашій економічній стабільності є скорочення міжнародної фінансової підтримки. У США досі не змогли проголосувати за допомогу Україні. Тому проблеми із зовнішньою підтримкою можуть вплинути і на курс гривні. Давайте тоді про курс долара трохи. Колись у школі я заболіла в мене голова, я пішов в медпункт, мені там поміряли температуру, от, і поруч із кабінетом медсестри був кабінет завгоспа. От, і він заходить до медсестри, каже, що ти тут робиш? Мірює температуру, відповідаю. Він каже, яка? Я дивлюсь на термометр, щось там 37,2. От, він каже, о, для собаки це нормальна температура. От. Ну і, в принципі, для людини 37 – це нормально. Можна до лікаря не бігти. А от коли треба збивати ось цей температурний курс для долара? Не треба. Не треба. Взагалі не треба нічого збивати, але перед тим, як дати відповідь на ваше питання, в мене зустрічне запитання. А чого ми хочемо досягти? А от щоб ми... ціни не дуже зростали. Так, мабуть, населення хвилює це найбільше. Ми ж показували в минулій інформації. Я це називаю, колеги, я це називаю, є таке українське явище, як фетишизація долара, да, курсу долара. Тому що, коли говорять експерти про різні там макроекономіку, ВВП, інфляція, там, тренди, свопи, широким масам трудящих це незрозуміло і нецікаво. Для них є живе уособлення стану економіки. Долар або піднімається, або падає. Як коли сказали ваші колеги, що ви так складно розказуєте? Ви людям скажіть, долар купувати чи продавати?
Да? Yeah. От. Тому що для людини, якщо долар росте, то це значить погано, все пропало. Якщо долар падає, значить все добре. Хоча в дійсності не то не є погано чи добре, залежить від того, яка ставиться історія. Ситуація або яка ставиться мета. Коли ми говоримо за експортно орієнтовану економіку, то, звичайно, для експортера краще, щоб долар ріс, щоб він продавав товар, отримував валюту, отримував більше готівки, якою тут платив зарплату, податки, закуповував вихідні матеріали. Але тут виникає питання, наскільки, щоб не розігнати інфляцію, бо в результаті пройде знецінення. І тоді прийдеться, з одної сторони, наче і більше гривні отримав, але й більше витратив. Тому от такі завжди є ножниці, оці макроекономічні, як порахувати, щоб з одної сторони і не було отакого, ну, умовно кажучи, застою, а з іншої сторони не викликати скритий ріст цін, який потім оце все може напросто перекреслити. В нас зараз не економічна ситуація, яка регулює долар. У нас чисто води політично-адміністративна. А так як ми живемо за рахунок зовнішньої допомоги, курс долара встановлює Національний банк. В залежності від тих можливостей, які в нього є. У нього зараз хороші можливості. Є таке поняття, як золотовалютні резерви. Вони повинні бути не менше, ніж тримісячний запас критичного імпорту. Тобто, якщо на щось трапиться, щоб на 3 місяці. Там зараз більш ніж достатньо. Тобто, з іншої сторони, з одної сторони, Нацбанк, звичайно, тішиться тим, що в нього все добре, золотовалютні резерви хороші, а з іншої сторони, він відповідає за валютну політику, йому бажано таких різких коливань не робити. Але і міністр фінансів, який хотів би, щоб курс долара був не 40, а бажано 45, а ще краще 50. Чому? Тому що він виплачує, фінансує бюджет гривнями, а не доларами. Він виплачує зарплату бюджетникам, лікарям, вчителям, всім, хто отримує соціальну сферу, у гривні. Тому він би хотів, щоб з отриманого мільйона доларів було не 37 мільйонів, а 50 мільйонів. Але Нацбанк каже, ні-ні-ні, якщо ми так будемо, інфляція полізе. Якщо полізе інфляція, упадуть макроекономічні показники. Значить, наші переговори з Міжнародним валютним фондом і нашими партнерами, вони нам скажуть, ви не тримаєте економічну ситуацію, ви не витримуєте, значить, ми вам гроші не дамо, або будемо переглядати умови. Тому завжди йде така внутрішня, вона завжди не публічна, але завжди йде жорстка дискусія між урядом і Національним банком, як розібратися з цими грошима. Тому на сьогодні, коли Нацбанк каже попит, там, ажіотаж, ну він лукавить трошки. Це він трошки лукавить. З моєї точки зору, якщо те, що було в кінці року, просто були великі виплати бюджету, і вирішили трошки опустити гривню з тим, щоб на ту валюту, яка є, можна було отримати більше і закрити виплати ті, які треба було закрити у кінці року. Тому буде залежати, так як і ваші колеги говорили, за те, як у нас буде зовнішня допомога. Якщо буде йти більш-менш регулярно, значить ніяких перетрубацій не буде. Але якщо курс не виходить за рамки зазначеного Нацбанком 40 з копійками, то це абсолютна норма. Ну, справа в тому, що Нацбанк прогнозував і в 23-му році 42, по-моєму, навіть. А він на якому був? 37, так? З хвостиком, там, туди-сюди. Тому, знову-таки, це все залежить, знаєте, як кажуть, людина планує, а Бог робить. Подивимося, як буде ситуація. Поки що якихось критичних моментів бігти, щось купувати, продавати немає, скажімо так. Добре. І ще одна тема, яку конче необхідно встигнути обговорити протягом цієї години. Побороти корупцію в податковій службі та на митниці. Заборонити спрощену систему оподаткування для юридичних осіб. Підвищити ставки спрощеної системи для фізичних осіб. Реформувати систему податкових пільг та знижок. Усе це частина національної стратегії доходів на 2024-30 роки, яку підготував Мінфін і нещодавно схвалив уряд. Тобто це суттєві зміни податкової і митної систем, які мають допомогти Україні, як кажуть у Кабміні, стати більш фінансово незалежною. Для цього влада планує підняти акцизи на алкоголь і тютюн до мінімального рівня ставок Євросоюзу, а ще запровадити прогресивну шкалу оподаткування доходів фізосіб за принципом «більше заробляєш, більше платиш».
Крім того, податківцям хочуть надати право без рішення суду накладати арешти на рахунки і майно платників податків, доки ті повністю не погасять податкові борги. І надати їм доступ до інформації про банківські рахунки платників податків. Пане Михайле, те, що в нас з'явилася ця національна стратегія доходів на найближчі 6 років, це з чим пов'язано? Це була вимога міжнародних партнерів, чи, можливо, це ось це середньострокове планування, до якого ми хотіли дійти ще до початку повномасштабного? Це МВФ, Євросоюз чи хто? Олександр, як ви думаєте, скільки стратегій було прийнято за часи незалежної України? Чесно, не рахувала. Ну, багато. Багато. І навіть питання не сотні. Бо я сьогодні зранку був у Укрінформі на круглому столі по міграційній політиці. Там теж згадували, що за часи прем'єра Гройсмана була прийнята стратегія міграційної політики України. Я кажу, так яка ж її доля цієї стратегії? Да? Так от цих стратегій, ну, як кажуть, було дуже багато прийнято в роки незалежної України. Кожен уряд щось приймав, якесь міністерство. Але, здається, це нормальна практика от навіть там для західних країн. Вони ж всі живуть за планами. Питання інше, а реалізація цих стратегій. От і ми якось із експертною платформою спілкувалися, ну десь відсотків 15-20 в кращому випадку, бо є такі стратегії, про яких забували на другий день після їх прийняття. Якщо ми говоримо за цю стратегію, так, з одної сторони, ви абсолютно праві, любе громадянське суспільство, люба цивілізована влада, яка веде діалог з бізнесом, тим більше такі непрості ситуації, як сплата податків, а ніхто в світі ніде не любить платити податки, так? Тому кругом влада переконує платника податків, що заплати, тому що ці податки, які ті гроші необхідні, будуть витрачені туди, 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 туди. Чим прозоріше витрачання, тим більш аргументована позиція влади, навіщо вона збирає податки. Тому, з одної сторони, те, що стратегія прийнята, це добре. Але, з іншої сторони, ну, ви слушно так акуратно підвели, що є таке поняття, як відносини із Міжнародним валютним фондом. Є таке поняття, як маяк. Угу. Так, який треба виконати. Структурний маячок. Структурний маячок. З одної сторони, це була вимога наших партнерів, вона, до речі, цілком обґрунтована, бо вони задають запитання. Ну, добре, сьогодні вас підтримують, сьогодні вам дають гроші, але до безкінечності це продовжуватись не буде. Рано чи пізно війна закінчиться, а закінчиться ця безкінечна підтримка, яка зараз є, і потім вам треба буде жити самим. Як ви будете жити, за рахунок чого ви будете жити, коли припиниться міжнародна фінансова допомога? От була така спроба. З моєї точки зору, невдала спроба. Невдала, тому що, по-перше, не було ніякого публічного обговорення, там невелика грантова організація щось написала, прийняли, опублікували, потім почалася шквал критики, після цього відбулася зустріч міністра фінансів, голови податкового комітету, заступника міністра фінансів, яка це робила, Світлана Воробей, із бізнесом. Ну, така вона була, в радянському стилі, я б назвав, партгоспактив. Угу. Коли виступив міністр, 5 підготовлених представників, які прочитали легку критику і сказали, що документ хороший, треба прийняти. На критичні зауваження часу не хватило, на цьому обговорення закінчилось. Ну, так, як я кажу, виявляється, молоде покоління вміє робити так, як робили компартійно-радянські часи. Одобрямс. Тому єдине, я відношуся спокійно до її прийняття, чесно кажучи. По-перше, це стратегія, це ще не офіційний документ. Угу. Для того, щоб його реалізувати, треба прийняти масу законодавчих і підзаконних актів. А диявол завжди починається там. Не одна політична сила, яка буде йти на вибори, навряд чи піде із тим, щоб порушити на сьогодні систему спрощену для ФОПів. Бо ФОПи – це майже 3 мільйона активних виборців, які ходять і голосують. Так. Це якраз ці соціально активні люди. І тому, скоріше всього, що це буде чергова стратегія, маячок виконали, гроші отримали і пішли далі. Зрозуміло. Тому не будемо панікувати передчасно. Звичайно, критикувати владу треба. Я навпаки кажу нашим представникам влади, так ви нам дякуйте, що ми вас критикуємо. Тому що ви тепер маєте вже підстави вийти на наступну зустріч на переговори з МВФ і сказати, ми виконали ваше зобов'язання, але це викликало такий супротив, це викликало такі обговорення, давайте переглядати цю вимогу.
Пане Михайло, та, спасибі, спасибі вам за те, що ви сьогодні були разом з нами і пройшлися з нами по основним темам. Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати України, був гостем ток-шоу «Код інформації». Спасибі. Ми ж дякуємо вам, що були з нами. Для вас працювали Дмитро Постовіт і я, Олександра Ширко. Далі в ефірі вітайте нашу колегу Надю Ліру. Залишайтеся з Ukraine World News.